Від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну пандемія коронавірусу відійшла на другий план. Лікарі говорять, звернень стало менше, однак хвороба нікуди не зникла. Статистика на даний момент не можна їй довіряти, оскільки не всі люди пройшли через тестування, тому ми бачимо, що на даний момент знизилася їх кількість. Лікарі надалі продовжують надавати медичну допомогу хворим на коронавірус. Зараз всі, хто звертається з підозрою на COVID-19, безкоштовно отримають тести. І сьогодні ми бачимо одразу результат і надаємо відповідну допомогу. У Сумах також продовжується вакцинація від коронавірусної інфекції. Ви можете звертатись до нашого кол-центру 0800 333 103, де в зручний для вас час прийдете і отримаєте відповідну медичну допомогу. Аби не наражати себе на небезпеку та не захворіти на COVID-19, медики рекомендують дотримуватися правил безпеки, які діяли раніше. Це носіння масок, дотримування дистанцій, помити руки, обробити антисептиком після місць, де було багато людей. Також слідкувати за своїм станом. Якщо ви побачили якісь ознаки ГРВІ, то вчасно звернутися за допомогою до лікаря. Карина Панікар, Ірина Дворніченко, Михайло Омельченко. Новини СТС.